Слово і діло ознайомить вас сьогодні з найцікавішими обіцянками цього тижня. Молодець тижня – мер Києва Віталій Кличко. Восени він обіцяв, що місто закупить перші в Україні снігоплавильні комплекси. Ми купуємо зараз 2 снігоплавильні машини, які будуть, і по-перше, швидше це робити, плавити сніг, вода буде виходити в ліньовки, і також зможе зробити більш ефективну роботу комунальних служб в напрямку прибирання снігу. Наприкінці грудня про закупівлю 2 комплексів повідомив голова «Київавтодору». Станом на 8 січня снігоплавильні комплекси випробовують, одночасно з цим навчають персонал правильно ними користуватися. Обіцянка виконана, а ми сподіваємося, що комплекси все ж таки запрацюють до весни. Володимир Гройсман обіцяв створити спеціальну сторінку, щоб публічно ганьбити правоохоронців, які скоїли злочини. Проте в Міністерстві внутрішніх справ повідомили, що інформація про правопорушення співробітників оперативно подається на офіційному сайті МВС. І створювати спеціальну сторінку там не планують. З незрозумілої причини прем'єр-міністр з обіцянкою не впорався. Українського кіно торік було не так багато, як обіцяв В'ячеслав Кириленко. Віце-прем'єр-міністр запевняв, кінопрем'єр буде щонайменше 36-40. Наступного року буде щонайменше 36-40 прем'єр. Проте, за словами голови уряду Володимира Гройсмана, минулого року за підтримки держави у прокат вийшли 22 українських стрічки. Хочете більше обіцянок? Заходьте на портал «Слово і діло.UA».